ситуацію і узаконити всі дії українського суспільства, українських збройних сил по відсічі Російської Федерації. І інтересами Кремля, які намагаються всіма силами це рішення не дочушити. Нагадаю, що ми вийшли з ініціативою ухвалення закону про окуповані території одразу після обрання до Верховної Ради в грудні 2014 року. Сьогодні січень 2018-го і тільки сьогодні день, коли це рішення ухвалюється. Я би хотів одразу надати слово людям, які пішли захищати українську незалежність без будь-яких законів, без будь-яких наказів, добровольців, добровольчих батальйонів Збройних сил України, які об'єдналися в висловлення, які вийшли під парламент для ухвалення антикорупційних законів і залишаються досі. Будь ласка. Слава Україні! Ми ми за незволям, я учасник війни за незалежність України на Сході, я учасник блокади країни з терористами, і я учасник групи визволення і активіст із 17 жовтня за Україну. Сьогодні вранці ми провели акцію по схваленню російського права як країни одвічного нашого ворогу і країни агресора на сьогоднішній день. Ми показали своє бачення і свої вимоги депутатам, як ми відносимося до цієї країни, і наше незадоволення тим, що досі ця країна на офіційному рівні не проголошена агресором. Надіємося, що це наше попередження і нашу позицію депутати обов'язково враховують. Мені б так хотілося. Надіюся, що якщо вони українські депутати, вони так і зроблять. Дякую за увагу. Слава Україні! Дорогі друзі, доброго дня. Мене звуть Микита Пишинський, я з колеги Полтавщина. Я хотів би знову сказати про сам рух визволення, про нашу мету. Рух визволення створили ті самі люди, які перед тим започаткували блокаду вірів з окупантами на Донбасі і довели цю справу до перемоги, бо вимушили владу прийняти рішення про заборону. Сьогодні перед нашим рухом стоять три головні завдання. Перше – це усунення від влади олігархів, тобто про передачу реальної влади людям, парламенту, обраним і призначеним патріотом України. Другий етап – зрадників та злочинців. Обов'язково притягнути до суду, бо ми маємо бачити тих людей, які втратили інтереси України, які торгували інтересами України з ворогом, маємо бачити їх на лаві підсуду. І третя мета, яка теж є необхідною складовою, повернення нашої країни до шляху європейського і шляху розвинутої демократії, це рівність всіх перед законом. Бо сьогодні ми з вами, на жаль, не можемо це розраховувати. Ми впевнені, що коли ми зможемо досягти мети, яку ми перед собою поставили, Україна стане в один ряд з найкращими країнами Європи і світу. Дякую. Добрий день. Я пропоную запасу Сергій Кимович. Зважаючи на те, що ми представники руху визволення, вже четвертий місяць, третій місяць закінчився з моменту початку нашої акції протесту, хочу нагадати, що всі ті умови, які ми ставили перед депутатом Верховної Ради, а саме зняття недоторканності, а саме зміна виборчого законодавства, а саме визнання Російської Федерації агресором і війною війною, це все те, що ці депутати обіцяли нам в 14-му році. Ці депутати, цей президент прийшли до влади на крові Небесної Сотні і на крові тисячі українських патріотів, які своїм життям боронили Україну на Сході від агресії Росії. І давали час цим депутатам і цьому президенту виконати свої обіцянки. На жаль, ми не бачимо сьогодні виконання звичайних
обіцянок, які стосуються кращого життя всіх нас. Навпаки, повернувшись з війни, ми побачили розрух, розграблену, розкрадену країну, корупцію і тих олігархів, які наживаються на простих людях. Ми побачили схеми, завдяки яким це взагалі цинізм. Мати сплачує гроші тим людям, які вбивають його сина. Це можливо тільки в нашій країні, тільки в такій Україні, яку створив Порошенко і ці депутати. Тому вимагаємо від них зупинитися і виконати свої обіцянки. І після того ми зможемо разом всі зробити нормальну країну. Дякую за увагу. Мене звати Горський, я представник руху визволення. Бувший дуківець, боєць цьому батальйону «Дук» правосектора. Хочу звернутися до добровільців, до учасників бойових дій, до хлопців з 93-ї, 1-го, 3-го батальйонів, з ким ми перебували і я перебував в 15-му році в районі бойових, в районі аеропорту Будівка, Авдіївка, Пєрська. Хлопці, ми прийшли під Верховну Раду під прапором руху визволення. Звідси ми не вступимося. В нас тут теж війна. Ви прийдете, багато хто не розуміє, що тут робиться. Ми не проплачені. Хто мене знає, хто мене бачить. 7 місяців в районі бойових знають мене хорошо. Я доведений повний боротися. Ми звідси не вступимося. Хто приходить додому, вдома розлука, обман, дорогі газ, подорожчання, всі повністю спілки, атошників, особливо Хмельницька, Київська, Львівська, Тернопільська область, знаходяться під магнатами. Тобто людей посадили людей, які повністю працюють на нашу злочинну владу. Костюми я зможу під Верховною Радою, але ці закони ми доб'ємося, щоб їх прийняли. Ми звідси не вступимося. Запрошую всіх підтримати нас. Підтримайте побратими, тому що нам кожен день б'ють. Кожен день стараються дискваліфікувати, кожен день обрехати. Прийдіть, допоможіть, підтримайте по регіонах. Хто не може приїхати, тримайте позиції вдома. Цим всюю, цим планом, цим язовитим облом змінити потрібно закінчувати. Це можна зробити одним ударом, без крові. Добитися прийняття наших требувань. Слава Україні! Слава добробатам! Слава бійцям 93-го, 1-го, 2-го, 3-го батальйону! Будьте здорові!